Оператор 126, добрий день, слухаю вас. Цю фразу диспетчери міської аварійної служби вимовляють кожні 2-3 хвилини, розповідає Наталія Колесник. У службі, яка допомагає розв'язувати комунальні негаразди містян, вона працює майже рік. Дзвінки різні по проблемам з каналізацією, з холодною водою, з електричеством. Дні бувають совершенно різні, як би. Один день більше, другий день менше заявочок. В середньому около сотні. Диспетчерки міської аварійки кажуть, найчастіше люди телефонують вранці та ввечері, коли повертаються з роботи і виявляють вдома комунальні проблеми. Час пік таких заявок з 17 до 19 години. Катерина Чернатова відповідає на дзвінки містян вже 2 роки. Каже, в їхній роботі все буває. В людей біда і вони нервуються, тож інколи не дуже чемно поводяться з операторами кол-центра. Однак переважна більшість клієнтів все ж таки спокійні і ввічливі. Повідомляють про проблему і цікавляться, коли її вирішать. Є й постійні абоненти, жартує Катерина. У нас є молодий чоловік, який нам дзвонить кожен день і сообщає, що у нього все добре, нет никаких аварій. Вони у нас вже як часи. Примерно в 11 дня дзвонить і під вечір сообщає теж, що у нього все добре пройшло і аварія у нього не случилась за день. Сучасні диспетчерські з великими екранами, багатоканальним телефоном та ремонтні машини з GPS-навігаторами. В такому форматі аварійна служба Дніпра працює вже 13 років. Директорка каже, завдяки інноваціям тепер оперативно реагують на звернення городян і комунікують з різними відомствами. Їх зона відповідальності – безаварійна робота внутрішньобудинкових комунікацій, систем водо- і теплопостачання та електричних мереж. Влітку, каже вона, найчастіше звертається через проблеми з водопостачанням, а ось взимку – через перебої з електрикою. Всі заявки, повністю історію любого дома, історію любої квартири ми теж можемо бачити. Ми знаємо проблеми кожного дому, де чаще всього обращались люди з проблемами там, каналізації, або холодна вода, або де там, допустим, було не дуже хороше отоплення. Потім з наработками зими, як який дом справився з отопленням, як він приймав тепло, ми знаємо, що і де потрібно зробити. Раніше, щоб розв'язати якусь комунальну проблему, людині треба було йти до КЖЕПу. Потім його співробітники передавали інформацію далі. Ще згодом на місце виїжджали ремонтники. Зараз потрібно лише зателефонувати за єдиним номером. Цілодобово на дзвінки містян там відповідають 11 операторів. Щотижня аварійна служба в середньому виконує десь 800 заявок. 736-1002 – телефон городской аварийной службы, который не меняется, который круглосуточен, и на него позвонив, вы сможете решить свои проблемы. Альона Вітрова, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».